десь скоротити. Але десь тиждень-два тому, мабуть, були у нас якісь гості були з міністерства. І коли вони зайшли в музей з Володимиром Петровичем, вони сказав, оце наш професор, 50 років працює. Ну, думаю, все. Тоді нема щось скривати. Я пішов до декана і кажу, давайте отака дата, нам треба щось робити. Ми сьогодні тут зібралися якраз завдяки вам, Володимир Петрович, завдяки нашому деканату, Богдан Володимирович, який дуже так до цього віднесе з кафедри, зокрема, теж Мирославу Яковичу, який організував колектив. І так Миколай Сергійович довго виступав, тут щиро виступав. Так, ну і всі інші. Я всім дякую цьому колективу нашого факультету. Я дякую колективу колишнього факультету мов природництва, він є для мене рідним. І вам, Микола Миколайович, і вам, Володимир Зіновійович, і всьому факультету. Я, звичайно, тут не можна було всіх запросити, так. Ну, але, правда, прийшли, бо так організувалося, як для факультету робилося це, не загальноінститутського масштабу. Так, але я всіх природничий факультет так само люблю і поважаю, як географічний, і викладачів теж знаю, і всіх поважаю і люблю. Так, тому всім кажу вітання і побажання всім викладачам.